Моєм-моєм труба чиста, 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 чиста. Ці рядки Корнія Чуковського з дитинства пам'ятає кожен. А завдяки акторам Криворізького лялькового театру всі персонажі автора ожили на сцені. Сьогодні в театрі прем'єра. Режисер-постановник спектаклю Ірина Рожкова розповідає, працювали довго і ретельно, адже глядачі особливо вимогливі. Сказка у нас музикальна, вона, в общем, можна сказати, схожа на мюзикл, даже можна сказати, що це мюзикл, тому що вона вся построєна на музиці, на танцях. Всі дуже як-то працювали з вдохновенням, воодушевленням і дуже люблять цю роботу і з удовольствием її готові показати. Сюжет вистави «Мой додир» класичний. Проте від усім відомої казки відрізняється. Постановка адаптована до сучасних реалій, а тому замість свічки, самовару та праски на сцені з'являється мобільний телефон і ноутбук. Работа была проделана достаточно сложная, хотя бы из-за того, что это немного осовремененный стиль. Куклы были сделаны по современным тенденциям, да, то есть эскизы на современные темы были, то есть современное мыло, да, современные мочалки, то есть то, что, в принципе, узнают современные дети. За задумом режисера, вистава має показати, наскільки важливі підтримка та виховання в сім'ї. А відтак, розрахована вона не лише на найменших глядачів, а й на їхніх батьків. Сказка, кстати, там можно каждому найти что-то свое. Взрослым интересно посмотреть за взрослыми, потому что у нас по сюжету семья, целая семья во главе с бабушкой разыгрывают историю, чтобы проучить мальчика, как бы он не хотел умываться, и они решили разыграть перед ними историю. Поэтому как бы для взрослых это как бы вспомнить детство, и может быть у кого маленькие дети, тем будет интересно тоже таким способом детей как-то вот приучить к чему-то, к чему они не хотят делать. Тема, которую поднимает режиссер, берет из произведения Чуковского о том, чтобы все стремились к чистоте, не только к чистоте тела, но это естественно, что имеется в виду больше, чем это, то есть чистота души, чистота тела, это очень важно в нашем мире. И поэтому каждый ребенок должен видеть, как нужно не поступать неправильно, а поступать именно так, как нужно. Маленькі глядачі вистави з навчально-виховного комбінату номер 240 підготували свій подарунок акторам та режисеру вистави. Діти читали вірші, співали пісні та подарували свої ілюстрації до цієї казки. Чим дуже розчулили та порадували творчу групу. «Мой додир» – не єдина вистава, якою лялькарі розважатимуть маленьких глядачів у цьому театральному сезоні. Наш театр готовится к Новому году, к новогодним и рождественским праздникам. 19 декабря у нас будет спектакль ко дню Святого Николая. Все рождественские и новогодние праздники у нас будет премьерный спектакль «Дивомус», поэтому мы приглашаем и родителей, и детей к нам в театр.